тільки одну свічку запалити і поставити в вікні – це мало буде. Це якраз і повернення наше до язичності, це неправильно. Вона не повинна зберігатися як якась реліквія або ікона. Свічка повинна використовуватися. Вона має призначення горіти, світити. Викидати в смітник, звичайно, що не можна. Це саме гірший варіант. Вітаю, сьогодні говоримо про свято Стрітення і традиції, які воно нам принесло. Разом зі мною настоятель Христово-Звиженського храму Луцька, священник Василь Клочак. Вітаю вас, слава Ісусу Христу! Слава навіки! Отже, Василю, пропоную почати нашу розмову із того, що уже офіційно святкуємо Стрітення за новим календарем, а ви вже вдруге святкуєте. Поділіться досвідом, як відбувся цей перехід у вашому храмі. Так, правда. Ми вже цього року, дасть Бог, будемо вдруге зустрічати, святкувати це свято, згадувати цю подію за новим новоюліанським календарем. Ну, перехід, як для мене, для моєї парафії, для нашої громади був безболізний, без ніяких втрат, без ніяких сперечань і суперечок, і все, що з цим пов'язано, без ніяких незадоволень. Я думаю, що не буду ставити плюсик в свою адресу, але важливо при вирішенні будь-яких таких питань дуже важлива така праця або розмова священника із людьми. Я думаю, що всі парафії, де священник спілкувався, де він пояснював, де він розказував, в чому полягає різниця і календарів, і чому ми переходимо на цей календар, який недолік того попереднього календаря. Якщо розібратися, ми більшість людей були прив'язані до свят такого зимового періоду, Різдва, Богоявлення, Стрітення. І от, якщо знову ж таки людям розказати суть цих свят, їхню історію з самого початку, то все дуже просто складається в пазли, і отак безбоязно, безпроблемно відбувся такий перехід. Скажіть, ви за скільки місяців почали роботу, власне, з парафіянами? З самого початку, як тільки в жовтні було оголошено з синодом нашої церкви про те, що буде така можливість переходу, навіть не спочатку зволочилися не переходу, а святкування свята Різдва для громад за новоюліанським календарем, по бажанню. Але це тільки свято Різдва було оголошено. Тобто залишалися ще на юліанському календарі, але синод нашої церкви дозволив для громад, які бажають, відсвяткувати свято ще й додатково 25-го спочатку. Так? От як тільки із самого початку тільки ця інформація прозвучала офіційно, по ініціативі самих же ж моїх парафіян, які запитали, як ми тепер будемо робити. От почалася зразу праця. Звичайно, що це спочатку відбувалася робота така між особистих стосунках і зустрічах, розмовах. Я собі обдумував, як я це маю подати. І, звичайно, саме що мене саме більше збентежило і збурювало, це єдине тільки, що я не був згідний повторного святкування свята Різдва, тобто 25-го і 7-го потім дублювати. Тому я вже спілкуючись так тет-тет-тет з моїми парафіянами, казав, що якщо ми переходимо, то в мене буде тільки така умова, що як переходимо і переходимо повністю на новоюліанський календар. Я думаю, що нам заперечення ні місцевий єпископ, ні синод з предстоятелем не будуть перечити, тому що, взагалі, якщо ви звернули увагу, то наше керівництво дуже багато такої
право вибору залишає саме за місцевими громадами в питаннях, які не стосуються якоїсь канонічних питань. Обговоривши це із спочатку з такими людьми, яких я вважав, що вони будуть незгідні або будуть суперечити, я не хотів це виносити відразу на церкву і робити такі непорозуміння в самій громаді, незадоволення. Тому я саме вирішив спілкуватися з такими, які, на мою думку, могли б викликати таку дискусію. То поговоривши з ними, переконавши їх спочатку, потім прийшлося відразу працювати з людьми. Тому починається це було десь приблизно передостання неділя жовтня, вже з перших неділь листопада і половину грудня ми вже спілкувалися з людьми на літургії після богослужіння. Проповіді наші, мої всі були пов'язані саме з доцільністю переходу, з правильністю календаря, який правильний, з історією свят цього зимового періоду. І таким чином ми Різдвяний піст вже почали по новому новоїльянському календарі. 25-го святкували Різдво, відповідно 6-го січня в нас було Богоявлення, і 2 лютого в нас було свято Стрітення. Зовсім скоро вже в цьому році будемо відзначати Стрітення, і зазвичай люди орієнтуються на такі великі свята, так ділять свій церковний рік. Розкажіть про те, яке значення має свято Стрітення от в церковному календарі серед інших свят? Ну, для мене, як священника, це свято, як і для будь-якого священника, це свято, яке завершує Різдвяний такий цикл свят. Мене більше, напевне, швидше тут зрозуміють духовенство і, може, такі дуже церковні люди, які розбираються. Я би сказав, що свято Різдво, від якого залежить свято і Богоявлення, і Стрітення, починаючи із Древньої Церкви і майже до сьогоднішнього дня, воно дуже подібне святом Пасхою, Воскресінням Господнім. Це є ці свята існують приблизно з початку 3-го століття після Різдва Христова. Вже в календарях церковних містяться свято такі, як Пасха або Воскресіння, П'ятидесятниця і Богоявлення. Якраз Богоявлення не в тому значенні, яке ми сьогодні сприймаємо як хрещення Ісуса Христа. Богоявлення як і народження, як і хрещення, і як Стрітення Його в храмі. Тому ці різдвяні свята дуже пов'язані із пасхальним, і все богослужіння, можна так сказати, повторює або копіює, або дублює період пасхальний. Тобто, так як Пасха має підготовчий період, це 40-денний піст, або Великий піст, так і Різдво, або Богоявлення в Древній Церкві мало 40-денний піст. Ми цей піст називаємо сьогодні Різдвяний піст, або ще в церковних книгах він називається навіть Мала Чотиридесятниця, на відміну від Великої, яка є перед Пасхою. Так само, як і Пасха, Різдво або Богоявлення в Древній Церкві мало 40-денний період після свята. І оце якраз 40-й день після свята, після Пасхи – це є Вознесіння, а після Богоявлення, через два, це є Стрітення Ісуса Христа в храмі, 40-й день. Тому, коли ми говоримо про звідки виникло і в чому суть цього свята полягає, це якраз період, це 40-й день після Різдва Христова, після Його явлення на землі, як людини, як Боголюдини, і принесення його земними батьками, праведним Йосимом, Пресвятою Богородицею до Єрусалимського храму. Як Біблія нам описує ці події Стрітення? Євангелисти дуже гарно описує це, і, напевне, найдокладніше, євангелист Лука. Розповідає, що на 40-й день після Різдва і Пресвята Богородиця, згідно закону, який був в євреїв на той час, закону ще зі Старого Заповіту, що кожна жінка, яка народила немовля, повинна була принести його до храму і принести Богові подяку і жертву викуплення за свого
за свою дитину, особливо, якщо був це первенець. От. Ну і праведний Йосип і Пресвята Богородиця, взявши немовля Богомладенця Ісуса, прийшли до храму. От. І тут в храмі його зустріли якраз праведні люди, старозавітні. Ті люди, про яких також згадує Євангеліст Лука, ті люди, яким від Бога було відкрито і явлення про те, що вони зустрінуть, і через них буде оголошено чи проповідовано євреям в Єрусалимському храмі про пришестя на землю Спасителя. Вже. Оце був якраз Симеон Богоприємець, він тому і називається Богоприємець, бо він взяв на руки Спасителя, младенця Ісуса, і свята праведна пророчиця Анна. Нині в нас під стрітенням мають на увазі ще й зустріч зими та весни. От як ви ставитеся до ось такого трактування цього свята? Ну, це народні наші звичаї, воно до церковного відношення і богослужіння ніякого значення не має. Хочу сказати, що церква, звичайно, що дуже багато звичаїв якихось, які існували в тій чи іншій місцевості, в народі, освячувала і благословляла. От. Ну, наприклад, такий звичай, як колядки. У нас же ж були колядки ще до Різдва, так? Як перемога світла над темрявою, добра над злом. От церква в ці такі звичаї колядування, щедрування вклала в новий сенс, як прославлення пришестя на землю Спасителя, який перемагає, який є світло для світла, який перемагає темряву. От, так само і в святі стрітення, можливо, якісь є там підстави вважати, що тут є зустріч зими із весною, але зустріч тут мається на увазі не піру року, а саме зустріч людини із Богом. Я от ще читала, що кажуть, що це зустріч Старого і Нового Завіту. Можете це прокоментувати? Правильно, в деякій мірі, так? Бо хто зустрівся, згідно біблійної історії, в Єрусалимському храмі? Симеон, Богоприємець і Анна, які були представниками Старого Заповіту, і Ісус Христос, який приніс Новий Заповіт. Так? З Його народження, в принципі, ведеться лік нового віку, так? Новий Заповіт. Тому це правильно в трактуванні чи пояснення зустріч Старого і Нового Заповіту, але в особах Богомладенця Спасителя і святих праведних Симеона і Анни. А якщо людина більше надає уваги тому, що це зустріч там зими і весни, а не от заглиблюється в сенс релігійного трактування цього свята, це є погано чи це нормально, в принципі, в наш час? Я думаю, що якщо такі люди заглиблюються і більше акцентують увагу саме на зустрічі пір року, то це, можна сказати, не християнська традиція, і це не можуть бути християни. Вони не мають, їх не можна вважати християнами. А якщо навіть вони і номінально хрещені, і мають свідоцтво про хрещення, і там ходять до церкви раз на рік або кілька разів на рік, коли або посвятити треба, або щось взяти в церкві, так, посвятити Пасху, принести води священої чи верби і так далі, то це неправильно таке. Але в нас дуже багато людей, які ходять у храм на великі свята і от беруть участь в обрядових різних дійствах. Так, правильно. Людей таких є багато, тому що це великі річні свята. І коли людина, наприклад, протягом місяця не має можливості піти, бути у всіх неділях на богослужінні в храмі, тому що в зв'язку з якимись тими певними поважними причинами, то вона вже хоч старається, хоч велике свято річне якесь бути в храмі. Ну, звичайно, що великий відсоток серед таких річників, будемо так казати, є люди, які приходять тільки тому, що такі традиції якісь є. Але
це навпаки повернення назад до язичества, до якогось культу, це зовсім не згідне із церковним вченням, із духом церкви і так далі. Ці люди можуть називатися християнами? Вони себе як хочуть, можуть називати. Але християнин не той, хто себе називає християнином, а той, хто є світлом для світу, той, який живе як християнин, так? От, наприклад, на притчі блудного сина, так? Батько мав двох синів, і один син, який залишився вірним батькові, слухався, залишився при ньому, і другий, який все його добро, яке батько йому віддав, розтрати змарнував. Але батько не називав його, що він не мій син, батько його не відрікся. Просто сказав, що це заблудший син, блудний син. Так само і Господь, напевне, відносно цих людей таких, які християнство сприймають саме як з такої обрядової зовнішньої сторони, сприймає нас, напевно, як отаких нерозумних, недосвідчених, сліпих дітей, які не вміють відрізнити добра від зла, істину від неправди і так далі. На стрітання освячуємо свічки та воду. Розкажіть, чому на це свято є такий звичай, чи це, можливо, не звичай? Як це правильно назвати? Так, це традиція, це церковна традиція. Якщо подивитися історію Древньої Церкви, знову ж таки, бо ми говоримо, якщо ми маємо якусь сьогоднішню традицію, то ми шукаємо, звідки вона бере свій початок. І ось традиція освячувати свічі на свято Стрітання бере свій початок з Древньої Церкви. Це початок 4 століття, саме тоді, коли в нас є перші письмові свідчення про святкування цього свята. Перші церковні свідчення в нас збереглися була така в древній церкві паломниця Етерія. Вона походила з заходу, з західньої церкви. От, і вона відвідувала святі місця, Єрусалим, зокрема, дуже багато в Єрусалимі була. І вона всі відвідування святих місць описувала в своєму щоденнику. І так він називається – щоденник Етерії, або паломниці Етерії. І в неї там дуже багато є свідчень про святкування різних свят, які на той час, в 4 столітті, існували і святкувала Єрусалимська церква. Так ось вона конкретно в її щоденнику, конкретно називається цей день стрітання. Правда, він не називався тоді святом стрітання, він називався 40-й день після Богоявлення. Так, оце якраз те, що я говорив на початку, що Різдво, Богоявлення і стрітання в Древній Церкві складало одне свято, яке називалося одноіменно Богоявлення. Але вміщало три події з біблійної історії. Це народження Ісуса Христа, це Його хрещення у Йордані і це Його зустріч або 40-й день після народження. Так ось в цьому щоденнику Етерії є свідчення, що на 40-й день відбувається процесія, після Різдва відбувається велика процесія до храму Єрусалимського з запаленими світильниками на богослужіння. Всі світильниками стоять. От світильники в нас зараз заміняються свічки, так, які в церкві використовує за богослужінням. От освячується, так як ці світильники, так як в церкві повинно використовуватися будь-яка річ тільки з благословіння, так, вона має бути освячена, благословенна. Тому для цього потрібно, для того, щоб освячувати свічки, потрібна і свячена вода. І тому є така традиція, звичай освячувати воду і після цього освячувати свічі. До речі, чин освячення свічок – це саме традиція української церкви. От російська церква її запозичила в нас, вів таку традицію в українській церкві, такий відомий святий, якого канонізувала і російська церква, і українська церква, спочатку Київський патріархат, ПЦУ – це є правонаступниками Київського патріархату, отже, такий був святий, святитель Петро Могила. І відомий його требник 1646 року Євхилоїгон, в якому дуже багато є чинів і
благословінь, які богословською комісією, яка на чолі із ним працювала в той час, були вперше написані, яких немає ні в одній іншій помісній церквах. Ні в Єрусалимській, ні в Константинопольській, ні в Російській, зокрема, чин освячення свічок. От. І на свято Стрітення. Як пояснити людям, навіщо нам освячувати свічки на Стрітені? Саме перше, треба пам'ятати, що всі свічі, які використовуються в церкві, навіть крім свята Стрітення, тобто в будь-який день людина приходить до храму, вона за традицією приносить, підходить до свічниці, так називаємо людину, яка продає свічки і купляє свічки. Що це означає? Це означає, що людина робить мінімальну таку свою пожертву Богові, от купивши цю свічку для утримання храму. Так, тобто всі свічі освячуються, а на свято Стрітення ми освячуємо свічки вже великі, які свічки називають стрітенські. Ці свічі, на відміну від маленьких таких офірок, не залишаються в храмі на богослужінні, а люди з ними в храмі можуть стояти в руках, тримаючи їх запаленими, а після цього забирають додому і вдома використовують під час приватної домашньої молитви. Як вдома зберігати цю свічку? Коли її краще запалювати? Ну, я не буду тут вдаватися в народні різні традиції, яких в нас дуже багато є, що її зберігають і нею її тримають десь в якомусь окремому священному куточку, її там з дідухом, навіть є такі регіони, що дідух різдвяний, він свічка цьому дідуху зберігається. Не буду це пояснювати і вдаватися до таких трактувань. Я хочу сказати, що навпаки, вона не повинна зберігатися як якась реліквія або ікона. От свічка повинна використовувати свої, ну, в вона має призначення горіти, світити і нагадувати, от яке значення свічки. Вона нагадує нам, по-перше, про те, що ми є віруючими, ми віримо в Христа, який є світлом для світу, а по-друге, свічка і тим, які її тримають або використовують її, говорить про те, що ми так само повинні бути світлом для інших, так, як Господь каже, будьте світлом для світу, будьте досконалі, як і я досконалий. Тобто, якщо я світло, то і ви будьте такі тими святими, як і я. По-друге, свічка, так як свічка виготовляється, ну, колись виготовлялася з воску, сьогодні там може бути і парафін, якась частина парафіну, але віск символізує собою якраз і таку піддатливість людини для виховання. От Бог таким способом нагадує, що ми повинні бути покірними перед ним, ми повинні готовими змінити свій спосіб життя, якщо це потрібно, заради того, щоб бути світлом для світу і бути послідовниками Спасителя. Стрітенська свічка одразу дістається тоді, коли гроза, дощ, злива, і її ставлять біля вікна. От в мене вдома теж так було, я пригадую, ставили цю свічку. Чи є це помилкою? От люди звикли асоціювати стрітенську свічку саме з цим? Звичайно, це один із таких народних звичаїв. От це не є помилкою тільки тоді, коли разом із запаленням свічки під час якоїсь негоди або якогось катаклізм природних, людина разом із горінням свічки молиться. Так, бо що це молитва? Що таке молитва? Молитва – це розмова людини із Богом. І коли стається якась така природний катаклізм, якесь нещастя стихійне, людина просить, щоб Господь відвернув це нещастя, щоб допоміг уникнути, щоб це грім, чи ця блискавка, чи ця вода не торкнулася його обійстя, дому, будинку, його особистого, родичів, рідних. І тому тільки одну свічку запалити і поставити в вікні – це мало буде. Це якраз і повернення наше до язичного. Це неправильне. Так, є така традиція, і вона благочестива, але тоді, коли свічка поєднана, і горіння свічки поєднана разом із молитвою. А чому саме стрітенську свічку використовують? Стрітенська тому, що вона велика,
Так, вона не маленькі такі свічечки, які ми купляємо в церкві, вона по своїх розмірах набагато більша. І, відповідно, вона довше горить. От. І, як правило, як я сказав, під час молитви людина, люди де в себе вдома повинні її використовувати, запалювати. От. От. І тому, якщо вона під час там, молитви, яка триває 10 хвилин, чи 5 хвилин, чи 20 хвилин, як в кого триває, вона вся не може згоріти. Тому вона сьогодні погоріла, завтра погоріла, післязавтра погоріла. От, і зберігається. Так само в нас є свічки великі, які також люди приносять додому. Це коли вже перед Пасхою, на Страсний четвер, коли читається 12 Страсних Євангелій, читаються, запалюються в храмі. Вони теж приносять додому. І так само вдома не повинні зберігатися якась реліквія, повинні також використовуватися і виконувати своє безпосереднє призначення. Може ж бути так, що людина одного року принесла свічку, другого, третього, і вони собі лежать, їх не збирається кілька, але їх не запалюють. Можливо, занести цю свічку до храму? Ну, чи що зробити, якщо от вона не потрібна, виявляється? Звичайно. Їх смітник викидати не можна. Дуже часто таке буває, повірте. Особливо, коли священнику приходиться, наприклад, хоронити якихось стареньких людей, от приходиш додому або перед похороном ще родичів, діти, онуки запитують: от дивіться, бабусі чи мами були отакі ікони, отакі стільки свічок, там верба, там друге, третє, що з цим робити? От викидати в смітник, звичайно, що не можна. Це саме гірший варіант. От саме краще це, коли питають саме в таких ситуаціях при смерті своїх бабусів чи дідусів, старших представників сім'ї чи родини, то краще їх ці свічки чи ці освячені речі поставити до них в труну. От, якщо конкретно про свічку, то можна її, наприклад, віднести до храму, звичайно, що не викидається, в храм відноситься. Сьогодні в прибутікому храмі є відповідний якийсь ящик, де ці такі огарки збираються, вони потім використовуються, переплавлюються, і з них повторно виготовляються свічки. Але сьогодні, напевне, зі мною погодиться кожен священник, що до того не доходить, тому що майже всі огарки, ці залишки свічок залишає, віддаються волонтерам, які переробляють їх на ці свічки окопні, які виготовляються. Інколи бувало таке, що протягом тижня 2-3 рази волонтери з різних організацій приходять і питаються, і шукають, де нам знайти огарки, бо нам треба в окопні свічки робити. Тому, якщо в когось є такі залишки свічок, то не викидуйте, просто можете віддати волонтерам, можете віддати до храму, там вони будуть перероблені, будуть використані по призначенню. Зараз багато майстрів виготовляють свічки самі. Зазвичай декоративні, там арома свічки. Чи можуть люди виготовити самі собі стрітинську свічку, коли вона стане стрітинською? Вона стане стрітинською тоді, коли вони її принесуть, і вона буде освячена в храмі молитвою і священники, і молитвою цієї громади, бо це ж молитва спільна, богослужіння, це не приватне. Тоді вона стає стрітинською свічкою. А звичайно, що колись не було таких можливостей, що якісь там свічкові заводи великі, можливо, в якихось великих монастирях чи великих містах і були, але по селах, я пам'ятаю своє дитинство, у нас задовго до стрітання, десь приблизно 2-3 тижні, починалося підготовлення до так званого виготовлення стрітинських свічок. Це такі великі свічки виготовляли, лили. Це якраз використовували всі огарки, які попередні назбировувалися. Бджолярі чи пасічники приносили свій віск домашній. Це все топилося в великій такій каструлі. І потім старші парафіяни прив'язували шнурочок такий. І до цього зверху на цей шнурочок, до поперечки зверху на цей шнурочок починали потрошки лити віск.
І він так тік по шнурочку донизу, і на низу було саме товстіше, і донизу саме, це такі були саме вуща, чи тонша свічка. Це були такі церковні свічки, і інших в церкві свічок я не пам'ятаю свого дитинства, тільки отакі великі стрінські. Вони були стрітинські, вони були метрові, півметрові, півтора метрові великі, і вони використовувалися якраз саме під час богослужіння. Самі найповажніші чи старші люди, кому під час богослужіння ці свічки тримали запаленими протягом всього богослужіння, особливо на літургії. От, інколи жінки тримали, інколи це тримали чоловіки, інколи їх використовували, чи правильніше їх використовували під час там виносу з Євангелієм, під час виносу Євхаристії на великому вході на Євхаристії. От. Тому стрітинська свічка – це та, може бути навіть і та, яка виготовлена власними руками, з різними там добавками ароматичними, які у вас там є. От, якщо вона буде посвячена в церкві під час богослужіння, ви її принесете додому і можете так само використовувати. Це також буде посвячена стрітинська свічка вважатися. Чи є якісь правила того, яких форм свічки можуть горіти у храмі? Чи можна приносити у храм? Зараз вже різноманітні форми можуть вилити. Чи є якісь певні передбачені для храму? Ні, в храмі використовуються тільки ті свічки, які є в прилавку церковному. Я у своїй розмові сьогодні сказав, що свічка – це не просто якийсь символ чи така традиція. Свічка, придбання свічки – це вклад кожного прихожанина у розвиток чи утримання церкви. Тому якщо ви купляєте свічку десь інше, приносите до храму тільки, щоб поставити підсвічник, це неправильно. Тому ви як парафіянин чи прихожанин не робите ніякого внеску свого для утримання, підтримання своєї церкви. Церкву ж треба утримувати і комунальні послуги платити. Ну, багато і всяких нюансів. Я час від часу там проходить 10, 15, 20 років. Якісь поточні ремонти, якісь великі ремонти треба робити. От, все це потребує, звичайно, великих коштів. І, звичайно, що основне матеріальне забезпечення цих робіт полягає саме в пожертві, яку церква отримує через продаж свічок. Тому неправильно приносити з дому вже готові якісь там свічки і їх ставити в церкві. Ви можете принести готові з дому собі посвятити в церкві, але їх забрати додому і тільки дома використовувати. В церкві їх не треба залишати. А якщо говорити саме про форми свічок, чи може церква замовити незвичайні якісь свічки, звичайно, з візерунками? Звичайно, у нас в церкві вже є сьогодні така традиція. Вінчальні свічки мають свій орнамент, стрітинські навіть свічки, деякі майстерні ці свічкові використовують, виливають їх в якийсь такий, ну, як колосок, у вигляді колоска. Теж з різними візерунками. Це нічого не заперечує. Форма чи зовнішній вигляд не міняє самого призначення свічки. Вона горить і світить, і нагадує людині про Ісуса Христа, про Бога. І про те, що вона має бути, та людина, старатися уподібнюватися, бути цим світлом і бути теплою у відношенні до своїх ближніх і піддатливою чи згідною з волею Божою в своєму житті, як цей віск чи парафін. Зазвичай перед кожним великим святом, чи не зовсім великим, в ЗМІ з'являються заголовки, що не можна робити в такий-то день. І от перед стрітенням теж стрітення, що заборонено робити, або що треба зробити по господарству. Як ви ставитесь до таких заголовків? Ну, це, звичайно, народні якісь звичаї. В нас, віруючих людей, орієнтиром має бути, чи відповідь на це питання ми маємо шукати в Біблії, в Святому Письмі. Пам'ятай день святий святкувати все. Як це відносно того, як цей день святкується людьми, це вже інше питання. Це вже один святкує тим, що він йде до храму,
молиться, причащається. Інший продовжує святкувати тим, що він, у нього не склалася можливості бути в храмі, він вдома помолився, прочитав Біблію. Ще інший теж не склалася, якісь обставини вплинули, що він не був зранку, бо, як правило, у нас було служіння в першій половині дня. От він в першій половині дня, тим більше, якщо це робочий день тижня на роботі, в другу половину дня він зайшов до храму, просто поставив ту свій саму свічку, помолився, якісь добрі справи він навпаки зробив. Оце отак освячується день, і такі справи самі повинні робитися. Тобто молитва, участь у богослужінні, тобто це приватна і загальна молитва, ну і добрі справи. Ще вас запитаю про народне. Можливо, у вас є відповідь, чому наші предки чи не на кожне велике свято ворожили, особливо дівчата. Де не прочитаєш про народні традиції, там дівчата ворожать. Ну, це, я не знаю, наскільки це буде правильно. Можливо, це моя, скоріше, моя буде така особиста думка. Це люди проводили, розважалися, проводили час. Як вміли. Були ж неграмотні, вони не вміли читати, як сьогодні. Взяв би книжку, почитав би. Так, не мали тоді можливості в телевізорі чи в телефоні, як сьогодні, дивитися чи спілкуватися. Тому вони збиралися на вечорниці, вони там спілкувалися, вони готувалися до якихось свят, наприклад, до тих самих різдвяних свят, колядували. От до стрітення, ті ж самі виготовляли стрітинські свічки. І, можливо, тому якісь і традиції пов'язані, чи з ворожіння з тим самим. От, але це все було до освячення свічки. Вже потім, як свічки освячували, вони вже ж, ну, воно ніякого відношення до того, як люди готувалися, чи що вони робили, вже немає. Отче Василю, я вам дякую за цю бесіду, дякую за те, що завітали до нас. Ну, все добре, і вам дякую за запрошення. Священник Василь Клочак, настоятель Христово-Звиженського храму у Луцьку, був гостем нашої програми сьогодні. Бережіть себе та один одного, побачимось уже за тиждень.